очищальні води. Тобто це можуть бути там додаткові об'єкти, там якісь бювети, там їхні гаражі, там майстерні, от якісь там пости, от, центральні їхні приміщення. От, якщо ж далі така ситуація буде продовжуватись, ну, тоді ми змушені будемо вже вживати більш таких вагомих заходів, якщо нас не будуть чути. Якщо нас почують в міністерстві, якщо нас почують у енергоринку, якщо скажуть так, все, нема питань, ми розуміємо, це державне значення, ми вам, наприклад, там, зменшуємо ваші зобов'язання на цю суму. І ми тоді з радістю, я перший буду йти і розказувати, що от як все в нас нормально і водоканал можна розраховуватися. Але тут зараз ми просто загнані в кут. У нас всі є законні права припиняти постачання, безоплатне постачання електроенергії, а з другої сторони ми йдемо на домовленості. В першу чергу ми хочемо домовитися. Ми домовляємося, ще раз домовляємося, входимо в положення, не вимагаємо 100%. Ну, дайте те, що нам належить хоча б, для того, щоб заховатися за ту електроенергію, яку споживає той же самий пенсіонер і той же самий я, щоб нас не обмежували зі сторони диспетчерського центрального пункту. Адже ж ви, може, пам'ятаєте, ще 2000 рік, 2001 рік, коли просто на область доводили ліміт, як зараз. І якщо перебиралося, спрацьовувало автомат. Зараз така ж сама ситуація. Ми можемо просто підняти руки, сказати, все, коштів у нас нема, вводимо графіки, графіки обмеження. І на той ліміт, який є, ми перебираємо на підстанції Чернівці, яка є, належить державна компанія «Укренерго». Просто при збільшенні потужності воно просто включається. А воно включає просто частину області. І, скажіть, це буде справедливо, якщо водоканал, який не платить, в нього буде електроенергія, а десь там якісь там чи Кіцманський, чи Сторожинецький, чи Сокирянський район буде без світла. Не буде, не зовсім. А електроенергія – це як товар. От ви купили хліб, цю буханку, вона однакової ваги. Вона однакової ціни. Все. Якщо її треба роздати 10 людям, які заплатили за неї, ви їх роздасте, ви поліжите і роздасте. Якщо скажуть 20, дайте ще 10 тих, які не заплатили, ну тоді, на жаль.